Друзі, вітаю усіх знову про вакцинацію. Хоча я думаю, що вже для батьох ця тема просто набридла. Україна єдина в Європі, яка досі не почала вакцинацію. Єдина країна в Європі, яка досі не почала вакцинацію. І це не лише про повний провал системи державного управління. І не лише про некомпетентність. Тих, хто сьогодні керує країною, про їхню нездатність організувати процес вакцинації, доставки, закупівлі вакцини і так далі. Це в першу чергу про людське життя. Нам розказували, що вірус іде вниз, що ситуація стабілізується і що наша найкраща влада унікальна, і країна унікальна, яку вірус обходить стороною. Увесь світ від віруса не знає, куди діватися, а в Україні вірус іде на спад. Зверніть увагу на вчорашні дані Державного комітету статистики: Минулого року в Україні померло майже 350 тисяч українців. Якщо взяти порівняти ці цифри померлих із поза минулим роком, з іншими роками, на 50 тисяч в середньому більше людей, померло минулого року. От вам реальні цифри. Що зараз відбувається в нашій країні, людей мре значно більше і не тільки від корони, а багато людей помирають, тому що вони не отримують часну допомогу: онкологія, серцево-судинні захворювання і багато інших захворювань, скасовані планові обстеження, планові операції, планові госпіталізації, відсутні діагностика, профілактика. І все те, що дає можливість рятувати життя українців. В Івано-Франковську он не має вже куди людей ложити. Те саме Чернівці. Я думаю, що статистика в Україні значно гірша, ніж нам про це розказують. І сьогодні ми бачимо, що наш міністр охорони здоров'я Степанов летить в Індію проводити переговори про закупівлю вакцини. Я пам'ятаю рівно тиждень тому у Шустера. Минулої п'ятниці. Степанов зі мною ледь не на стелю скакав, доводив, що з понеділка, з 15 лютого почнеться вакцинація. Ну, Минув майже тиждень. Де вакцини? Де вакцинація? Чому Україна єдина в Європі, яка досі не почала вакцинацію? Зімбабве, африканська, хороша, маві, країна, не був я там Зімбабве. Так, от Зімбабве почали вакцинацію, а в Україні ні. Блумберг сьогодні ще повідомляє, загалом у світі вже зробили 195 мільйонів вакцин. Сполучені Штати більше 50 мільйонів, Британія майже 20 мільйонів. Ізраїль взагалі там чемпіон по вакцинації. Всі сусідні з нами країни всі вакцинуються. Єдина хто не зробила жодної вакцини. Ну крім контрабандної для чиновників, ті собі вже зробили в січні місяці вакцинувалися контрабандною вакциною по 3000 євро платили. Так от для всіх інших українців вакцини немає. От вам і все нема про що говорити: ні про яке управління, ні про який контроль, ні про яку ефективність і компетентність влади. Все це обман, тому що ми бачимо реальні цифри. Єдина в Європі країна, яка навіть не почала офіційну вакцинацію. Міністр охорони здоров'я у лютому місяці летить, домовляється про вакцини, коли весь інший світ давно вже цивілізований світ вакцинується. І сьогодні проводять G-7 в онлайн режимі, де великі країни знову будуть обговорювати, як допомогти бідним країнам, які розвиваються. Сполучені Штати 2 мільярди виділяють. В рамках ініціативи Ковакс президент Франції Макрон учора закликав Європу поділитися надлишком вакцини. Тому що Сполучені Штати, Британія, Канада, Австралія, Японія вони закупили собі вакцини значно більше, ніж їм треба. Навіть сусідня Польща вона готова перепродати нам 1, 200 тисяч доз вакцини. До речі, якої вакцини? AstraZeneca. Дуже сумнівно в плані ефективності для пенсіонерів. І тому Польща відмовляється від цієї вакцини, а гроші ж за неї вже заплачені. От вони цю вакцину скидають нам українцям, тому що в нас взагалі ніякої немає. А міністр полетів в Індію за вакциною. То його попередниця сиділа в Санжарах два тижні. Тепер ще один летить в Індію за вакциною, замість того, щоб в квітні, в квітні. Домовиться укласти контракти, заплатити гроші, і вже давно отримати цю вакцину. Тому це абсолютний провал нинішньої влади, який показує, що вони не здатні нічого робити, крім того, що розказувати, як вони роблять. Розказувати це не робити. І цей провал це ціна питання, якщо можна так сказати, це життя і здоров'я українців. які... Щодня сотнями помирає через відсутність кисню, через відсутність вакцини, через відсутність засобів захисту. От чим обертається для кожного з нас некомпетентність, нездатність організувати роботу тих, хто сьогодні прийшов до влади. Тому робимо висновки. І треба зробити все для того, щоб на майбутнє більше не робити таких помилок. Країною повинні керувати компетентні люди. Які здатні працювати, організовувати, і які знають, що треба робити. Крім галімих відосиків, які насправді е, нікому не треба. На президентській посаді не відосики робити треба, а реальну роботу. І домовленості по вакцинам – це навіть не рівень міністра охорони здоров'я. Це як мінімум прем'єр-міністр, як мінімум. А я думаю, що це і відповідальність президента. Тому що життя українців, здоров'я українців це національна безпека країни. Це пряма відповідальність президента. Очим вони мали займатися усі ці місяці, а не деребанити кошти коронавірусного фонду. А сьогодні вони влаштовують показуху, літають за вакцинами в Індію. А чому в Індію? І світ оцей глобальний багатий, успішний світ золотий мільярд. Історія з вакцинації, з пандемії показує, наскільки вони всі виключно дбають про себе. Собі закуповують вакцини більше, ніж треба, а країнам, які розвиваються, і до числа цих країн і в Україну прирахували, у нас досі немає ні однієї дози легальної вакцини. Багаті країни показали, що вони егоїсти, що вони дбають виключно за себе. Тут навіть не можна сказати про власні національні інтереси, тому що епідемія це така штука, яку не зупинять кордони. І Якщо вакцинуються навіть всі до одного американці чи британці, це не зупинить епідемію, коли увесь інший світ, який вони називають розвиваючимся світом, якщо цей світ не вакцинований. Тому егоїзм, який ми сьогодні бачимо від багатих країн, від успішних країн егоїзм, презирство, зверхні ставлення. До тих, хто бідний. З однієї образливо, а з іншої, а чого дивуватися? Хто до бідних до, е, буде ставитися з повагою? Хто, до бідних буде став... е, хто бідним допоможе? Ніхто не допоможе. І тому українці висновки робіть, коли нам розказують, як вони всі дбають нам добра, як вони всі хочуть, щоб Україна була успішною. Ніхто не зробить нашу країну успішною, якщо ми самі собі її не зробимо. І всі ці розмови про те, як дбають добра, згадайте про вакцини. Якщо дбають добра, чому досі в Україні немає вакцин? Чому ті, хто дбають нам добра, не допомогли з цією вакциною? І отак в усьому не тільки з вакциною, в будь-яких інших питаннях. Коли заходи про підтримку, допомагають тільки у власних інтересах, коли це вигідно. Тому не треба ждати, що хтось нам допоможе, хто за нас що зробить. самі маємо зробити. Робіть висновки, люди добрі, бо так як ми живемо, так жити не можна. І надіятися, що хто за нас щось буде робити, теж не можна. І ждати з моря погоди теж не можна. І ждати, що хтось нам вирішить наші проблеми, теж не можна. Життя так пройде. Хочете жити нормально, ставте перед собою великі цілі, велику мету, а не Гребемося, як діти в пісочниці, і обговорюємо абсолютно другорядні питання, коли увесь світ далеко рухається вперед. Дякую вам. Робіть висновки, українці, щоб бути сильнішими, щоб жити достойно. На зв'язку, до зустрічі!